Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 25 квітня 2019 року український парламент у другому читанні прийняв законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Законопроект підтримали 278 народних обранців. Більше про цей закон нам розповість Ігор Равлів, кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри української та іноземних мов Тернопільського національного технічного університету. Вітаю вас! Я всіх вітаю, всіх наших слухачів, всіх наших громадян вітаю з цією визначною історичною подією, яка склалася сьогодні. Всі ми, безперечно, переживали за це. Багато людей навіть із Тернополя, з Тернопільщини поїхали в Київ під Верховну Раду для того, щоб підтримати і підказати нашим депутатам, щоб вони це проголосували за цей закон. Незважаючи на всі нарікання, на низький рівень нашої Верховної Ради, яка є, ухвалення цього закону свідчить про те, що наша Верховна Рада є і патріотична, і професійна, і вона здатна ухвалювати такі важливі історичні документи. Я хочу сказати, що виникла нагальна потреба ухвалити такий закон, тому що ми перебували у стані такого законодавчого вакууму. Тому що ми зараз до розмови повернемось, але переглянемо сюжет про події в Києві, які сьогодні відбувалися, сюжет наших колег. Отже, дивимось і повернемось до розмови. Добре, добре. Сидюни хліба, подалам йому камінь. Так із молебню починається ранок біля Верховної Ради. До відкриття засідання півгодини на площі кілька сотень людей прийшли підтримати ухвалення закону про мову. У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб держава захищала українську мову в усіх регіонах. Із собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти і проголосувати та прапори України. О 10-й спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один із авторів законопроекту, народний депутат Микола Княжицький. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. На сьогоднішній ранок депутатам лишалося розглянути 17 правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад 2000. Є й противники ухвалення документа. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує її. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. За 15 хвилин до 11-ї нардепи завершують розгляд правок. У 11-й закон ухвалюють. 278 за. Рішення прийняте. Вітаю Україну, вітаю всіх українців. А так, ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. Чому було важливо прийняти цей закон саме сьогодні? По-перше, що попередні події підштовхували до цього. У нас утворився, як я вже казав, такий законодавчий вакуум. В Конституції України 96-го року в 10-й статті записано, що українська мова є державною. Але врегулювати цей процес державності української мови міг цей закон. На жаль, жодна влада, жодна Верховна Рада після цього не могла цього зробити. Ну, це по-перше. По-друге, передували події надзвичайно трагічні, як для нас, і, зокрема, для нашої української мови, як державної. В часи Януковича, який проголосив в своїй передвиборчій програмі, що другою мовою державною буде російська. Вони не могли це зробити, вдалися до цього єзуїтського способу, як проголосити закон про функціонування державної мови, але там надавалося пріоритет російській
регіональній мові. І на Сході всі обласні ради проголосували за те, щоб російська мова була регіональна. І там вона панувала там. В той же час цей закон порушував насправді Конституцію, як на мене. Тому що він надавав пріоритет регіональній мові і в той же час принижував значення української мови як державної. 55 народних депутатів України подали відповідний позов в Конституційний суд. І Конституційний суд на початку 18-го року скасував цей закон, так званий закон Ківалова-Колісніченка. Але він там врахував. От зараз вони погрожують, що будуть подавати Конституційний суд, це п'ята колона, яка блокувала, і, по суті, цілий місяць вони дали 2,5, понад 2 тисячі поправок, хотіли таким чином навіть дискредитувати цей закон. Конституційний суд скасував рішення, закон Ківалова-Колісніченка на основі порушення регламенту. Хоча, як на мене, філолога, я б сказав, що це було порушення 10 статті Конституції, як пріоритетність української мови як державної, а її замінили регіональною. Комісар Ради Європи з прав людини Дуня Міятович закликала український парламент відкласти прийняття саме цього закону про мову до післявиборчого періоду. Про це повідомила Радіо Свобода. Отже, на вашу думку, чи таким би було успішним прийняття цього закону про мову, якби його приймали до президентських виборів або вже після інавгурації нового президента? Як на мою думку, звичайно, це треба було прийняти швидше. Якщо ви знаєте, події, які склалися після Революції Гідності і перше засідання, яке відбулося, власне, цей закон Ківалова-Колісніченка Верховна Рада його скасувала своїм голосуванням. Але голова Верховної Ради і виконувач обов'язків президента Турчинов не підписав цього закону, бо вони казали, що це буде збурення і так далі, що це неправда. Зрештою, якщо говорити про європейських порадників, ми поважаємо Європу, ми будемо йти в Європу, ми визнаємо європейські цінності, які в них є, але вони інколи не розуміють нашої реальності, що нашу мову 300 років випікали вогнем і мечем. Дослідники нараховують більше 180 заборон царських і російських. Я би цій пані, я б їй сказав те, що я кажу студентам на лекції. В 51-му році, це вже після війни, у Харківському університеті 800 студентів було репресовано, а 33 розстріляно за відмову складання іспиту російською мовою. Ось чому схід російськомовний. Ось чому Харків говорить російською мовою, бо там було розстріляне відродження. Там вже була українізація, коренізація. Там цей процес був. Чому за 28 років незалежності України цей закон прийняли аж у 2019 році? Ну, такі обставини, така наша доля. Його треба було приймати на початку незалежності, бо це один із атрибутів нашої державності. Але, на жаль, ми мали сильну п'яту колону, комуністичну, комуністи, які були в Верховній Раді. Навіть в цій статті 10 Конституції там є здавка, вони зараз хопаються за це, що там є згадка російська мова і інші мови національних меншин. Вони хочуть цього були. Тобто, і зараз який опір є. На початку 90-х років це зробити було неможливо. Зрештою, представники демократичного табору, рухівського табору, яких я слухав, які говорили офіційно чи неофіційно, також казали, та може ще не пора, хай це пройде, само собою буде. А воно вийшло там, де найменше української мови. В Донецьку, в Луганську, де немає шкіл, де немає бібліотек, де немає україномовного населення, отам відбулася окупація. Хоча, наприклад, в Криму, в Конституції Автономної Республіки Крим було 3 державних мови. І вони все одно окупували Крим. Так що не треба говорити, що тут виною є українська мова. Маємо відеоінформацію про те, що передбачає закон про українську мову. Згідно із законопроектом, українською має володіти кожен громадянин України, а також усі претенденти на українське громадянство. Дія закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів. Українською мовою мають розмовляти всі високопосадовці, керівники силових структур, депутати всіх рівнів, судді, адвокати, керівники вишів, медпрацівники. Також українською мовою мають проводитися всі засідання, зустрічі у владних органах та установах, як центральних, так і регіональних.
на вашу думку, що з цього закону є найважливішим для українців? Ну, по-перше, закон є об'ємний. Його слухали, щось 13 днів, ну там майже продовж місяця. Було внесено більше 200 поправок. І зараз говорити про якісь деталі просто неможливо, і, ну, і передача цього не дає можливості зробити. Але найголовніше, найсуттєвіше, що ми маємо закон про функціонування української мови як державної. Тобто регулюється використання державної мови в сферах, в конкретних сферах освіти, науки, культури, засобів масової інформації. І тут вже не можна буде говорити, що там він знає мову чи не знає мову. Переклад і інші речі там як є. Ну, ті всі лякалки, які були. Ну, наприклад, що то буде в побутову сферу, побутового, міжособистісного спілкування. Хто якою мовою хоче, то якою мовою спілкується. І всі ці провокативні запитання, які були протягом дискусії навколо мови, і зараз вони говорять, це все неправда. Ніхто не буде слухати на кухні, хто говорить, чи чоловік з дружиною, чи з дітьми, якою мовою. Особиста сфера, приватна сфера, це є мову, яку хоче такою людина говорить. А вже державна сфера, це вже є врегульовано. Який закон про мову діяв до цього часу? Ну, по-перше, що історія наша така, що в останні часи існування Радянського Союзу, Української РСР, в 1989 році Верховна Рада УРСР ухвалила закон про мови Української РСР. Фактично він діяв до 2012 року. Законом Ківалова-Колесніченка він був скасований, коли був введений в дію закон Ківалова-Колесніченка. Але він вже застарів, він є історичний документ. Тобто це було свого роду досягнення, що в останні дні існування Радянського Союзу, в переддень проголошення незалежності України, все-таки українській мові надавався якийсь пріоритет. Вперше, проект закону про забезпечення функціонування української мови як державної подали на розгляд в Комітет Верховної Ради ще у 2017 році. Впродовж цього часу велася дискусія навколо нього, і зараз пропоную послухати позицію депутатів Верховної Ради від Народного фронту та опозиційного блоку. Дивимось. Є дуже багато розумних народних депутатів, які розуміють, що це маячня, які розуміють, що це розколює суспільство. В цьому законі є термін «публічне приниження української мови». І ви це робите спроби прирівняти до публічної наруги над державними символами України, такими як прапор, гімн, герб. А що таке приниження, не прописується. Якщо ми між собою спілкуємось російською чи угорською мовою, це приниження чи ні? Якщо продавець у магазині відповів російською мовою пенсіонеру, це приниження чи ні? Це в законі не прописано. Спроби надання офіційного статусу та впровадження регіональних мов взагалі прирівнюються до дій, спрямованих на насильницьку зміну та повалення конституційного ладу. Очевидна маячня. Тобто за реалізацію норм Європейської хартії мов національних меншин 10 років в'язниці. Коротко спростую декілька фейків, які тут розповсюджувалися перш ніж почати, щоб всі розуміли, що в законі немає жодного кримінального переслідування за жодні діяння. Розповіді про 10 років тюрем – це те, що безграмотним людям розповідають безграмотні депутати. В законі нічого схожого немає. А те, що мова є державним символом, вирішив Конституційний суд України в 1999 році. Вони не хочуть цього закону, бо вони сподіваються, що на парламентських виборах зможуть взяти реванш, зможуть знищити здобутки Майдану, зможуть споплюжити всі ті досягнення, які ми з вами в цьому залі досягли, відродивши українську пісню, українське кіно, почавши будувати якісну українську державу. Закон, безумовно, нікого не розділяє. Закон об'єднує суспільство. Він задовольняє потреби тих мільйонів українців на Сході, які насильно русифіковувалися, а зараз хочуть вивчати українську мову, які люблять свою мову, які просять нас прийняти цей закон.
Ну, я поділяю позицію голови комітету і одного з співавторів, який відстоював закон пана Княжицького. Ну, і я не відкидаю те, що говорить ця п'ята колона. Ну, наприклад, я можу сказати, от яке публічне приниження української, коли прем'єр-міністр Азаров в свій час виступав цією каліченою українською, а він, мені здається, що навіть російською досконало не володів, мовою виступав, і я його слухав, я себе вважав приниженим, я себе вважав малоросом. Коли я слухав прем'єр-міністра Азарова, який говорив російською мовою. Я не сприймав Януковича, який приїхав в Харків і каже, який володів українською мовою, виступав, але в Харкові сказав, що нам, так як тут прийнято говорити російською мовою, то я буду виступати перед вами російською мовою. Але я знаю, яке було розстріляне відродження. Я вам прочитав, як розстріляли студентів, як вони зробили для того, щоб говорили російською мовою. Тобто ми повинні повернутися до тих коренів. Тобто повинно бути навіть не те. Цей закон, він повинен мати якісь навіть пільги, він повинен навіть сприяння мати для української мови. І навіть повинен якісь мати законодавчі більші вимоги. Тому що все це вогнем і мечем, я ще раз повторюю, випалювалось, принижувалось, зневажалось і досі зневажалось. Через це повинно це пройти, кілька поколінь повинно пройти. В сюжеті ми почули, що мовний закон може роз'єднати українців. На вашу думку, чи це так? Він не роз'єднує. Я кажу, окупант прийшов там, на ті території, де не було шкіл, де не було україномовних шкіл, де не було українського духу, де не було української книжки, не було нічого українського. От там він закріпився. Там, де є український дух, українська мова, українська культура, зрештою, вони, Путін так заявляє, що він паспорти зараз хоче роздавати рускоязичним, він хоче визволяти рускоязичним, він хоче надавати допомогу рускоязичним і тому подібне. Як вплине цей закон на нацменшини? Тобто, як вони зможуть спілкуватися своєю рідною мовою? Справа в тому, що Україна традиційно, століттями, без законів, без ніякого, є толерантна до національних меншин. І в нас дуже багато живе національних меншин. Вони живуть в дружбі і злагоді разом з українцями. І українці є дуже толерантні і терпимі. Цей закон ніяк, він не стосується, власне, на чому спекулювали. Чому в цьому законі не згадуються національні меншини? Але закон називається про функціонування української мови як державної, української мови державної. Я чув із виступів з представників Верховної Ради і від пана Княжицького, що буде підготовлений закон про де стосуватися мови національних меншин, мови корінного населення і мови національних корінних, ну я маю на увазі, кримські татари, вони є корінне населення України. Тобто буде такий закон. І там буде це все врегульовано. Як новий президент може повпливати на реалізацію мовного закону? Ну, я думаю, якщо він вивчить українську мову, якщо він відчує себе українським президентом, який ментально, духовно обнімає весь український народ, він цього не зробить або його удосконали. Якщо він буде себе уявляти, ну, наприклад, керівником Малоросії якоїсь, чи Недоросії якоїсь, як є, то він може зробити цю спробу. Але навряд чи це вдасться, тому що революція гідності, Революції Гідності передував мовний Майдан. В липні 2012 році був мовний Майдан. До речі, Олександр Капінос, наш земляк, був учасником, він голодував на цьому мовному Майдані, а потім був активним учасником Революції Гідності і не загинув, є героєм Небесної Сотні. Ці люди не дадуть нам нічого зробити. І ті, які гинуть там, на сході. На підтримку цього закону виступили відомі люди України. Вони підготували відеозвернення до депутатів, отже, пропоную його переглянути. Бувають сторінки, які важкувато перегорнути. І такою сторінкою є закон про державну мову, який приймають вже 28 років і ніяк не приймуть. Це неординарний закон. Це закон, фундаментальний закон конституційного рівня. Тому що він покликаний забезпечити ефективне застосування статті 10 Конституції України.
Україна є на світі і спирається на свою багатосотлітню історію саме тому, що жива, рідна українська мова. Залишається зовсім небагато підтримати її, утвердити закон про державну мову. Закон про державну мову – це закон не лише про українську мову. Це закон про національну безпеку України. Це закон про звільнення України. Це закон про звільнення від колонізації кожного із нас. І саме такий закон має бути ухвалено нинішнім парламентом, тому що Україна – це єдина держава на земній кулі, яка зобов'язана захищати українську культуру і українську мову. Є багато країн, які розвивалися настільки природньо, що в них не постає питання про державну мову. А Україна була дуже пошкодженій системі координат. І на цьому етапі нам, очевидно, закон про українську мову потрібен. Я перейшов на українську мову у 2017 році, коли повернувся з війни. Закон про державну мову – це питання національної безпеки. Я підтримую закон про державну мову, тому що в ньому знайдено баланс для підтримки і популяризації української мови в усіх її сферах. Мова на часі. Я кримський татарин. І для мене надзвичайно важливим є питання мови. Тому що мова тебе ідентифікує, вона тебе захищає, вона говорить про твою культуру, традицію, про те, во що ти віриш, на що сподіваєшся. Якщо буде захищена державна мова, мова кожного, рідна мова кожного, також буде захищена. Я за захист української мови, я за мовний закон. Треба нарешті будувати процвітаючу Україну. Читайте класиків. Мова – зброя. Якщо у нас війна, то це серйозна зброя. Це від цього просто палатиме в Москві так, що ви собі не уявляєте. Хай матюкаються українською врешті-решт. Хай під час кохання говорять українською. Таке. Закликаю не втратити історичний шанс прийняти закон про функціонування української мови як державної під номером 5670-д, який насправді увійде в історію. Це той фактор, який виведе нас на свій шлях своєї державності і своєї історичної справедливості. Прошу вас усвідомити, що мова саме зараз на часі. 8 листопада 2016 року набули чинності внесені зміни до Закону України про телебачення і радіомовлення. Протягом першого року частка пісень державною мовою на телебаченні та радіо має бути 25%. Протягом другого року – 30% і протягом третього року – 35% відповідно. Максимальна частка введення передач державною мовою протягом першого року не менше 50%, протягом другого – не менше 55% і третього – не менше 60%. Отже, зараз вже третій рік після набуття чинності цього закону. Як змінилось використання української мови після прийняття даного закону? Ну, по-перше, що цей закон про функціонування державної мови, він також імплементував ті, які є в законі про радіо і телебачення, і про ці квоти, які є. Нормально все нормально, що також навколо цього гвалт, крик був, що це неможливо, що це все нормально сталося. Якщо особисто я є за те, що було 100%, то я є прихильник того, щоб навіть йшло до 100%. Але те, що введені ці квоти, також це було страшенні крики, шуми, що це ніхто не буде дивитися, що це ніхто не буде слухати, що це нічого. Все пішли, і фільми пішли, і передачі пішли, і концертна діяльність пішла, і шоу-бізнес пішов як українською мовою. Так що цей процес, це говорить ще раз про те, що все це лякалки, лякають нас, намагаються зіграти на почуттях виборців, мабуть, навіть на вибори, от як є. Але процес, все йде, караван йде. Депутати Тернопільської обласної ради на засіданні 6 листопада запровадили мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на Тернопільщині. Про це ми говорили у нашій передачі з представником правого сектору Назаром Сарабуном. Пропоную пригадати про це рішення та як воно реалізується зараз. В
В рішенні обласної ради йдеться про те, щоб заборонити, так як і називається власне проект, російськомовний культурний проект на теренах Тернопільської області, так як і вже практики Львівській області, в Житомирській. Так само ми запропонували зробити і в нас. В своєму зверненні ми подавали такий шлях розвитку, як створення робочої групи, в яку би ввійшли в склад представники громадськості, представники громадських організацій, представники поліції і обласної адміністрації, які би власне разом слідкували спільно за виконанням даного рішення. В нашій організації, в принципі, достатньо членства для того, щоб його приводити в дію, тому що є дуже багато клубів, які просто підпільно там караоке російське зараз, на жаль, в Тернополі дуже популярне. І вважаю, що це, в принципі, нищить нашу душу. Дія рішення, яке прийняла обласна рада про заборону російськомовного культурного продукту, воно відбувається тільки під нашим контролем, під контролем громадських організацій, під контролем правого сектору, через те, що потім обласна рада відмовилася формувати відповідну комісію, яка б робили якийсь певний нагляд за виконанням їхнього рішення і так далі. А вони обґрунтували недостатність власне на законодавчому рівні певних підстав. Так? Тому якраз сьогодні є така дуже резонансна подія – це прийняття закону про мову, про захист мови, так, про пріоритетність мови. Я сподіваюся, він стане якраз наступним кроком законним і не прийдеться людям постійно, як котам, показувати, що ну, це не гоже для українців робити. Тобто, в першу чергу, ми повинні хоча б поважати своє. На вашу думку, чи потрібно застосовувати такий мораторій саме в нашій області? Ну, тут слова були сказані, тут я підтримую цю думку. Тобто, не було закону. Через те на себе брала ця обласна рада, яка, можливо, не має, якщо взяти ну, з чисто такої законодавчої точки зору, не має права ці речі робити. Вона може це порушувати, ініціювати, громадські організації можуть піднімати це питання, все це правильно. Але коли ми зараз маємо закон про функціонування української мови як державної, от всі ці питання він врегулює. І через не треба це робити вже в обласній раді. Обласна рада вже, якщо там будуть комісії якась так далі, вона може наглядати вже за виконанням закону, який ухвалений Верховною Радою. І тут, думаю, нарікань не буде і протиріч не буде. Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що в нас в гостях сьогодні був Ігор Равлів, кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри української та іноземних мов Тернопільського національного технічного університету. До побачення. Дякую.